Павло Хтикіну 45. Він батько трьох дітей. Новий очільник Вінницького відділення Національного олімпійського комітету, в минулому плавець, учасник чотирьох олімпійських ігор, у 92-му в Барселоні двічі став срібним призером. Тож в яких умовах мають зростати майбутні олімпійці, знає добре. Сьогодні у новоспеченого керівника перший робочий день. Правда, поки що він займається паперовим спортом, оформляється на роботу, але свої перші кроки вже озвучив. Цього року змін не буде. Каже, нехай пройдуть усі заплановані змагання. На следующий год, я думаю, что будут планы меняться, наверное, в сторону того, что все-таки больше уделять внимание и инвентаря для спортсмена. Пытаться расширять материальную, вот именно базу, имеется в виду какие-то спортивные базы, да, потому что смотреть на ту базу, которая вот тренировалась, вот сейчас уже как бы пытаются там делать ремонт, но Осипенко Родомская, олимпийская чемпионка в таких условиях, это ужас. Його пріоритет – тренувальні бази, де вже виросли олімпійські чемпіони та призери. Не в забуті і інші. Де взяти гроші на їх облаштування – знає. Моя ідея в тому, щоб заручитися, мабуть, державною підтримкою, ну, вірніше, мабуть, навіть підтримкою, щоб якось стимулювати спонсорів будувати спортивні споруження. Тому що державство на сьогоднішній день не може. Є комерційні види спорту, які можуть кормити весь інший спорт. Как и сами себя, так и, наверное, зарабатывать. Да. Ну, в частности, плавание, например, тот же футбол. Олімпієць Андрій Ковенко у спорті понад 20 років. Рекордсмен світу. У спортивній ходьбі серед чоловіків, яким за 40, вважає, вінницькі спортсмени недооцінені. І це при тому, що їх найбільше у лавах української збірної. Така парадоксальна ситуація виникає, що досягати якихось, скажімо, вершин може тільки та людина, якій вдалося в певний час війти у склад національної збірної або отримує десь в спортивній команді Збройних сил або прикордонників заробітну платню і може совершенствуватися. Да? Молоді ж перспективні спортсмени, аби потрапити у великий спорт, виживають як можуть. Вони мусять їздити і, можна сказати, за копійки. Вони витрачають свій талант на те, що стартують за кордоном, для того, щоб якось вони могли виживати. На королеву спорту легку атлетику держава нині виділяє смішні суми, вдвічі менші, аніж 3 роки тому. На всі 40 видів – 120 тисяч гривень в межах області. Не краще живеться і решті. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».